Всім привіт! Сьогодні 26 серпня 2024 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати дегустацію деяких сортів, які в мене почали дозрівати. І, до речі, парочка сортів, які взагалі я за досить тривалий період часу я нарешті побачила плоди. До цього відноситься інжир Yellow Long Neck. Він в мене спочатку, бачите, зараз він в мене в траншеї. У цьому році я його вже пересадила в траншею, бо він ріс в контейнері, а в контейнері, щоб не збрехати, майже практично 4 роки він в мене ріс. І плодів я від нього не бачила взагалі. Я вже почала думати про те, що це сорт якийсь. Не то, що я думала, що це взагалі не Yellow Long Neck, а щось таке несамоплодне, тому що взагалі він нічого не в'язав. І нарешті, ось бачите, прийшла сюди із корзиною, корзина не тарілка, ніж, бо спочатку тут почну я вам показувати, потім підемо до будинку туди, і там вже буду продовжувати, так, по ходу. Ось бачите, так як я бачу його, оці плоди, то мені все ж таки вже здається, що це він сорту відповідає. Вже такий м'якенький. Бачите, от на плодоніжці, коли вже не виступає молочко, о, отак краще буде видно. Та що ж таке, камера ніяк не сфокусує. То це каже про те, що він вже дозрілий. Бо коли буває відриваєш і молочко виступає, то ще міг би і повисіти ще трошки. Так що всього 2 плоди. Ну, поруч з ним тут що в мене Апшерон. Хоча ні, це не Апшерон. Чи Апшерон? А, це без сорту в мене інжир. Дрібний, солодкий, ще не дозрів. Поруч з ним сірий ранній, який щось зовсім ніякий не ранній. Оце Апшерон. Ось тут хто? Ну, це якась пересортиця, хоча вже намагається дозрівати. Немає етикетки, тому я думаю, що це щось невідоме. Але давайте я його, раз тут поруч, я його теж зірву. Побачимо. Так, що ось поки що тут Long Neck, бачите, не сплутаєш. Ай, бо хвостик такий, бачите, в нього довгий. Ось цей я, може, трошки рановато, але зірвала, бо мурахи в мене навіть вже напали на канадрію. Сьогодні помітила, пішли. Сьогодні помітила, що вже один плід пожрали мурашки і пожрали оси. Браун Туркій, який імпортний такий. Купувала його з такою закордонною красивою етикеткою. Ну, тут я вже показувала вам оце пересортиться. Бо плоди в мене були. Він повинен був бути. Взагалі це повинен був бути крапля меду. Отака ж сама, як у той Браун Туркі, але тут пересортиться, і він плоди має кольору темнуватого. Ще один Апшерон. Кримський чорний. Ну, сорт розповсюджений, ординарний. І плоди вже тут знімали. Не буду його показувати. Жара,
Сьогодні 34 градуси. Зараз вже 33. Але вже 5 годин вечора. В теплиці 35. Так, сюди я прийшла для того, щоб показати вам у теплиці свій паначі. Так, ставимо корзину. Вон, бачите, вже вони навіть прив'ялились, плоди. Зараз пошукаю ще, може, знайду не такі в'ялені, бо вони будуть як варення. Хоча ні, тільки оці два плоди клюнули. Некрасиві вони. Бачите, зовсім некрасиві. Але що маємо, то маємо. Бо ці плоди ще не клюнули, ще вони не нахилилися. Вон, бачите, хоча трошки вже м'якуваті, все одно знімати їх рано, бо картина буде зіпсована. Ні, ще не буду знімати. Я про нього вже розповідала у своїх оглядах. Та нещодавно, коли показувала огляд теплиці. Він у мене росте у контейнері на 80 літрів. Вже у отвори коріння пролізло у ґрунт. Ось бачите, більше 2 метрів. Ну, нарешті я плодів нормально дочекалася від нього, бо він пізній інжир. Його я не раджу вам у Київській області, наприклад. Він для південних регіонів. Ось великий плід красивий. М'якуватий, але ще все одно, мені здається, рано його знімати. Далі, коли буду показувати вам ще якісь огляди по інжирах, я, якщо буде щось таке на ньому, так співпаде, що в нього дозріють плоди красиві, то я вам покажу. А поки що ось таких ми два маємо. Ну, так, будемо виходити зараз, підемо далі. Ну, дивіться, там, де інжирів хоча й висить багато, але вони ще не дозрівають, я зупинятися не буду. От прийшла я сюди до своїх кущів. Кущі вже досить пишні, величезні. Ну, оце я знаю 100%, що бачите, навіть почав він дозрівати нарешті. Це кримський чорний. Поруч з ним, хто це може бути? Мені колись здавалося, що це Осборн. Рік на рік не можна вгадати, бо плоди дуже відрізняються. Тому, ну, для мене це не важливо. Єдине, що можу вам сказати, ось плоди такі, плоди крупні, дуже смачні і дуже класний врожай кожен рік. Багато плодів, вони досить дружно дозрівають, і вони непогано висять на дереві, на кущі. Бо є такі, що одразу псуються, такі покльовані, покоцані, некрасиві якісь такі стають. А тут вони непогано досить зберігаються. Єдине, що, от бачите, все ж таки мурахи, оси. Їх не обдуриш. Якщо інжир смачний, покладаємо у корзинку. Якщо інжир смачний, то вони це добре відчувають. А ось. Там ще бачу стиглі плоди, але тримаючи камеру і в одній руці туди не долізеш. Тому, мабуть, у траншеях. Це буде все, що я хотіла показати на сьогодні. Зараз підемо
до будинку, там, де я вже показувала вам деякі сорти. Там ще в мене додалося декілька сортів, які почали достигати. То так. Так, ну тут в нас нарешті вже більш-менш нормально дозріли плоди на далматському інжирі. Перший плід в мене зіпсувався, я не встигла помітити його, і його оси поїли. Це у контейнері, а у відкритому ґрунті далматський ще в мене і не збирається дозрівати. А тут же і плоди дуже великі. Так що ось так, поруч з ним, не знаю навіть зривати, мені ще не зривати ці плоди з узбекського жовтого, бо це перше більш-менш нормальне плодоношення, і бачите, його вже починають клювати. Мабуть, я все ж таки зніму, вже такий, як є. Вже як буде. Буде кілька років, він в мене стоїть тут, і поки що щось таке не порозуміле. Так, пішли далі. Далматський ні з чим не спутаєш. Можна покласти узбекський. В принципі, теж запам'ятала. Так, тут хто в мене починає достигати дуже класні плоди. Лінхарст Вайт. Ось. Дуже мені цей сорт подобається. Треба буде вже знімати. До речі, вже терміново ось цей. Бачите, який він стає? Він зовсім який-м'який. Так, і поруч з ним теж нарешті я побачила плоди на інжирі Вайт Марсель. Ось так вони виглядають, якісь дрібнуваті, сонце їх підпекло трохи, ну ось один можна зняти, хоча, якщо чесно кажучи, щось воно мені не подобається. Сьогодні будуть білі сорти. Світлі переважно сорти приймати участь у дегустації. Так, шампань. До речі, щось шампань дуже запізнюється. Може ще. Поки що не покажу. Ні. Здається, мені щось трохи рано. Так, після нього нарешті дозрілі є плоди на інжирі Голіаф. Ну, ось ще один Голіаф. Ай! Дуже погано відірвався. Нічого, все одно його їсти, а не продавати. Інжир Голіаф. Да. Голіаф. І хто ще? Ну, канадрію я вже показувала. Кожен день знімаємо плоди. Досить багато. Ну, і тут ніщо. Думала, це Олімпіан. Олімпіан ще не клюнув. Ну, мабуть, мені здається, тут поки що більш-менш
Ну, я вам вже показувала. Хто це тут? Сюкрет? Ні, сюкрет ще не достиг. Це таке більш-менш перше буде плодоношення. Потім тут на підході в мене даф. Може, завтра вам покажу, зніму. Вже не один плід, як колись було. Ну, в принципі, думаю, що цього буде на сьогодні достатньо. На сьогодні цього буде достатньо. Yellow Longneck. Невідомий сорт якийсь. Це теж невідомий. У траншеї росте. Далмацький. Узбекський жовтий. Боже, Lyndhurst White. Після нього White Marcel. От це Голіаф. Ну і паначе його не сплутаєш. Зараз розріжу, спробуємо, розкажу. Так, ну поїхали, порозрізала. Почнемо, звісно, ми з Yellow Longneck. Бачите, який красивий. Повністю такий світлий жовтенький. І бачите, яка м'якоть в нього світла. Пробую оцю половинку. Солодкий. В міру солодкий, я б сказала. Може, йому треба було ж трошки повисіти, я не знаю. Ну, сподіваюся, що мене добре чути, бо генератор. Ні, мабуть, я зараз почала вже знімати, але зараз я перейду трохи нижче до саду, бо в нас світла немає, холодильники вже не витримують. Трохи нижче я піду. Не так буде чутно генератор. Так, спустилась я тут аж до камелій. Бачите, щоб було більш-менш комфортно. Так, ну цей недорозвинутий якийсь рахітний плід. Спробую. Такий, знаєте, некрасивий, маленький, нещасний, але дуже солодкий і смачний. Розрізала цей свій інжир з траншеї, бачите. Ну і все ж таки мені більш здається, що це все ж таки Осборн. Бачите, світла середина. Такий він трохи червонуватий, коричнево-червоний, я б так сказала. Ну, камера щось, я не знаю, щось погано передає. Бо на сонці знімати неможливо, бо камера перегрівається буквально хвилина-дві і все. Вона зупиняється, зйомка. А в затінку якось так. Не дуже. Ну, спробую. Ну, я знаю, він мені дуже подобається, класний. Дуже солодкий, дуже приємний, дуже-дуже приємний. Ну, далмацький, він не дуже солодкий в мене. Ну, в принципі, він так і характеризується, що він так, знаєте, цукрів набирає середню. Ну, такий сорт. Звісно, його, наприклад, з тією ж тріаною або краплею меду порівняти не можна. Але, ви знаєте, цукру набрав він непогано. Досить непогано. Мені здається, що в минулому році він не був такий солодкий. Так, дуже красива серединка у узбекського жовтого.
І нарешті, я за стільки років, я перше спробую, який він на смак такий нормальний. Прикольний. Солодкий, прикольний. М'якоть ніжна. Зовсім не шкурястий. Хоча, здається, ніби, знаєте, що шкірочка така в нього. Так, знаєте, така товстенька. Ні. Дуже однорідний такий. Костянка не відчувається. Класний. Ну, Лінгхарст Вайт. Мабуть, пробувати не буду. Я вже вам показувала, розказувала. Бачите, який він. Я б вже не витримую стільки цукру. Одночасно. Так. White Marcel. Я показую те, що мене дійсно цікавить. От як той же Yellow Long Nick, перше плодоношення, нормальне дозрівання. І зараз ось White Marcel. Под них типа залазили вже інжирні шматочки. А ось він, серединка дуже солодка, дуже смачна, дуже класна, але шкірка така, прям така конкретна, знаєте, таке, треба її так жувати, так прикладати зусилля якісь. А серединка смачна, дуже солодкий, дуже приємний, але шкірка. Знаєте, мені здається, що йому малий контейнер, і мені треба буде почекати наступного сезону. Мені треба буде його обов'язково перевалити у більший контейнер. І тільки після цього, коли він не буде мати такі, знаєте, перебоїв у поливі. Жуже, що таке? От, і буде утримувати вологу, як йому потрібно, то може така шкірка не буде. Ну, побачимо. Середина, смакові якості дуже-дуже класні, дуже приємні, дуже солодкі. Але шкірка дуже туга, дуже, прям сильно. Паначі, або панаше, або панч. То як його називає. Консистенція, бачите, яка. Я знаю, який він на смак. Він дуже солодкий. Він не просто солодкий, він ще відтінок такий, знаєте, якийсь має цікавий. Ось, наприклад, крапля меду, канадрія, тріана, Лінгхарст Вайт. Вони просто трохи консистенції відрізняються, трохи-трохи зовсім. І, в принципі, хтось більш солодкий, хтось менш солодкий. З них сама менш солодка канадрія. Ось, ну, наприклад, крапля меду взагалі, то просто дійсно, що це мед натуральний. Ось. Але вони якісь схожі все ж таки. А тут він зовсім інший, він відрізняється. Смак якийсь такий, знаєте, фруктовий ще. Хоча поки що я так не розумію, який. Дуже цікавий смак. Ну і останній, кого сьогодні я хочу спробувати, це Голіаф. Перше плодоношення нормальне. Ось така середина в нього. Погано відірвався, але нічого. На дегустацію це ніяк не вплине. Дуже солодкий. Ой, сьогодні знов солодкого наїлася. Дуже солодкий, але шкірочка, вона так похрустує. І костянка трохи відчувається. Але все одно він смачний. Ну, взагалі, дуже важливо у нашому регіоні, щоб інжири набрали цукрів.
Бо якщо вони зовсім прісні, ось, наприклад, в нас була така погода у позатому році, мені здається, коли йшли дощі. Постійно от сезон дозрівання інжирів були одні дощі були. І, звісно, інжири репалися, сонця не було, вони цукрів взагалі практично набирали. Ну, єдине, ну, канадрія, крапля меду, більш-менш вони так ще нічого були. Ще там були деякі сорти, були непогані досить. Шампань так нічого, донжуан більш-менш. Але переважно Осборн потріскався. Хто там ще в мене такий був, що постраждав? Я вже не пам'ятаю так сильно. Хто захоче, може передивитися мої попередні відео, може хтось пам'ятає. Але були такі постраждалі, і багато-багато інжирів не набрало цукрів. Тому в нашому регіоні, що може бути найважливіше, щоб інжир був солодкий, щоб він встиг дозріти і щоб він був солодкий. Тоді можна так сказати, що програма виконана. Ось. І зараз погода сприяє, сонця занадто, температура висока, все те, що інжиру подобається, і те, що йому потрібно для дозрівання. Тому мені здається, що всі інжири класні у цьому році. Це просто так, щоб якось більш докладно вже розказати, описати, що воно вийшло. Яка шкірочка, яка серединка. Ну, так вже я вже розповідаю, щоб не просто казати про кожен сорт. Солодкий, солодкий, солодкий. Це сильно солодкий. Солодкі вони всі. Я б сказала, що дуже солодкі. Ну, ще Лінгхарст Вайт. Тут взагалі він просто ідеальний. Маса однорідна, дуже класний. Хоча я б єдине, що White Marcel. Серединка дуже смачна, дуже солодка, дуже цікава, а шкірочка така, дуже щільна. Прям так треба погризти. Навіть оцей манюнька. Що серединка, бачите, така невнятна, якась ніяка, але все одно він більш однорідний. І дуже мені сподобався Yellow Longneck. Дуже цікавий плід, бачите. Лонг. Дійсно такий лонг. Довгий. І все ж мені більш здається, що це Осборн у мене. Те, що я вам казала, що дуже врожайний. Постійно дозріває. Нормально. Росте у траншеї. І в'яже кожен рік без проблем. Навіть далмацькі у цьому році більш солодкі. Так що ось такий огляд. Показала вам нові сорти. На підході там Дав, єгипетський, шампань, Осборн, який у контейнері росте, Олімпіан. Може, ще когось я там забула. Побачимо. А поки що на все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.